Отож на полотні зображена цитата з Тигроловів: «Сміливі завжди мають щастя». І також зображена вона з Петриківським розписом. Тернопільська студентка Юлія Назар малює цитати. Фрази з пісень та вислови з художніх творів вона зображає акриловими фарбами на полотні. Ця ідея взагалі мені прийшла після того, як моя подруга запропонувала мені намалювати картини на благодійний розіграш у Тернополі, який здійснювався у одному з креативних кластерів у нас. І після цього з'явилася ідея саме здійснювати картини з цитатами. Малюванням, розповідає дівчина, захоплюється з дитинства. Зараз вона навчається на другому курсі Тернопільського педуніверситету, опановує фах реставратора. Малювати цитати, каже, почала рік тому. Найперша фраза була українського співака, цитата з пісні, де ти намалюєш квіти навколо слідів від куль на стіні. От, тобто вони були зображені саме навколо дірок на полотні, які імітували кулі і постріли, і відповідно навколо них були зображені квіти. От, саме після цього з'явилася така ідея саме поєднувати це з українським мистецтвом. З проханням намалювати такі картини до неї звертаються друзі, каже Юлія Назар. Продаючи їх, дівчина допомагає армії. За 2 місяці було продано близько 10 полотен, тобто суто такі, які були продані. Половина з цих коштів, тобто близько 5 тисяч, була відправлена саме на Збройні Сили України, на актуальні потреби. І також досить багато полотен було відправлено саме на благодійні аукціони, з яких повністю абсолютно вся виручка пішла на Збройні Сили України. Тобто в загальному виручка донатів і коштів з даної справи сягала близько 25 тисяч гривень за 2 місяці. Художниця каже, цитати також доповнює малюнками. Мабуть, зараз більше орієнтуюся саме на цитати української творчості, українських письменників, українських діячів громадських. Ось саме вони мене мотивують і викликають найбільше асоціацій, найбільше якихось картинок в голові. Під час розмови Юлія саме завершувала свою нову роботу. Цитата Лесі Курбаса: «Бійтесь як вогню байдужості, як своєї, так і чужої, бо у байдужих людей немає серця, воно в них висихає». Зараз вже готова картина з надписом, ось полотно, на якому використана сама цитата. На виконання даного полотна пішло близько 24 годин, ось і сам надпис наноситься буквально декілька хвилин. Одну з картин дівчина присвятила українським військовим. Були зображені люди з серцями, які мають світло в собі, і була використана фраза «Я в серці маю те, що не вмирає». Зрозуміла, що таке це має вплив і має мотивацію для інших людей. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.